І все ж таки, Кулеша, це одна з найпростіших страв, готується швидко. Ми швиденько даємо воду, приблизно так небагато, літра три, тут так під кілограм крупи кукурудзяної, крупа заздалегідь промита. Вводити треба крупу поволі. Тут спішити не треба, але не забувати помішувати. Якраз вже починає пускати бульки, пасує посолити. Знімаємо нашу кашу і даємо їй трошки постояти. Головне в кулеші – це зажарка, заправка чи там запрашка, хто як називає. Можна зажарити гриби, коли є, коли сезон. Можна шкварки, бринза, все пасує. Ми зробимо з грибами. Гриби дуже дрібно нарізати не треба, щоб їх потім можна знайти було. Маємо сметану, перець, масло. І зараз ми почнемо готувати. Починаємо з масла. Можна на олії, можна на шкварках, можна на смальці, сало, все може бути. То все на око. Так, трошки масла. Воно починає ось нам топитися. Тепер ми даємо цибульку. Цибулька дає головний смак. Якщо ми хочемо, щоб засмажка чи зажарка була така пишна, тягуча, густенька, добре дати борошно. Раз ми ввели борошно, тут вже треба пільнувати. Трошки, щоб воно добре розійшлося. Так, ми вже тут дійшли до кондиції і вводимо грибочків. Треба так, щоб грибочки випустили тої водички, щоб набрали вони смаку. Дамо трошки сметани. Сметану довго прожарювати нема потреби. І ми зараз просолимо на два етапи. Перець треба під кінець все ж таки давати, бо щоб ті етери, які є в перці, щоб не повтікали, щоб в страві залишились. Кулешу, як правило, не ріжуть ножем, а її ріжуть ниткою. І можна різати згори вниз, а можна і знизу піднімати і різати. Ось так. І тепер ми можемо нашу кулешу перекласти в тарілку. Тепер зажарки. Ця зажарка може стати універсальна. Вона може йти і до грибів, бо гриби до грибів, і до голубців, і до пирогів. Бо у нас вареники не подають. І якщо нічого немає, то можна її, так як в нас кажуть, запрашка. Хліба кусок чи байду хліба врізали. І мачаємо і їмо.